Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Так, у білки сьогодні срокотило. Але поки що вимя не наливає. Ну, вона ж така немолоденька коровка. Я думаю, що в неї це пройде дуже швидко. Поки що не бачу. Коли що да як, живіт великий. Признаків поки нема ніяких. Так що пасеться добре. Це я вже мілку з рябіною здоїв. Я спочатку їх забираю на дойку. Здоїв і відразу в загон вигнав. А потім уже йду за липкою та за білкою. Вони ж не дояться. Мілку мені зараз, як білка отелиться, відразу буду скидати їй харчі, щоб її запустити. То її в травні, ну в цьому місяці, в кінці треба вже перестати доїти. То в неї буде в кінці травня 7 місяців рівно. Тому, в принципі, такі справи. Білка отелиться, мілка піде в запуск. Ну і буду доїти білку та рябіну. Якось так, в принципі. Подивимось, дай Бог, щоб все пройшло нормально. Пасеться вона молодець, оце вигнав її. Рябіна тут протусувалась. Та днів 10. І так і не випасла. Оце як білку тут прив'язав, так відразу повигризала травичку. Позгризала усе. І вона тут побула буквально дня 4. І подоїдала все, що можна. Трошки її на цей кут треба передвинути завтра. Молодець. Ну, мілка та білка пасуться краще, ніж рябіна. Отож, голштини, я їх не дуже так, вони мені подобаються оцим. Хоча вона, рябіна напасюється, ну, молоко ж не збавляє, в принципі, наїдається. Ну, живіт такий малуватий, випасає не дуже добре. Лежить більше, чим ці. Хоча білці скоро тилитись, але вона не так часто лягає. В принципі, почуває себе молодцом, так сказати. Почуває себе, слава Богу, нормально. Зараз уже її вивів на 4,5 кілограми концентратів. Живина, трикальцій фосфат, це постійно даю. Ну, була пауза після запуску так в 10 днів, що я не давав концентрати. Ну і звичайно, що вітаміни не давав. Куди ж я її дам? Треба ж з концентратами мішати. А потім оце як молоко перегоріло, я почав відразу давати концентрати. Потрошечку, по кілограмчику спочатку. А потім за місяць до отелу почав додавати. І, в принципі, оце вивів уже до отелу її на 5, ну, на 4,5 там. Макухи потім добавлю, як вона буде вже тилитись. Додам макухи, то зараз даю десь грам 600 макухи, а буду кіло, а навіть трошки більше кілограма. Ну, на добу, за 2 рази. Доїти, повторюсь, буду 2 рази, зранку ввечері, ну, 2 рази на добу. Тому, хто там каже, що буде важко на вимя, нічого страшного. Отьок вимені ви нікуди не вберете. Хоч 5 разів доїть корову. Це ж приставуча липка. Ох і приставуча теля. Уже не заміряв на початку місяця, їй була 150 кілограмів. Гарна вага, гарна теличка. Ну, в мене її і забрали вже. Домовились з власниками, вже розрахувались. Заберуть її на початку червня. На початку літа заберуть її. Там добудовують коровник. Там приїжджав такий фермер. Молоді. Ну, я відносно молоді, так, може, років 40. І хочуть тримати корівок десь до 15. Розвести. До 15. От сатана. Зараз зараз піде ще на чужий участок. Треба її за вірьовку трошки. Стой, білка, стой! Хочуть розвести таку сучасну ферму. У них такі чи ресторани, чи такі кафе, щось таке у них.
Щось у них таке. І тому, в принципі, хочуть таку фермочку. Курями займаються. Займаються таким сільською справою. А це захотіли корівок завести. Корівки це ж добре. Аби тільки збут був гарненький. А так корівки це справа гарна. Ну нічого, друзі. Такі в нас справи. Працюємо. Добре, підемо заганятися. Так, такий у нас городик посадили сьогодні. Томати, помідорки посадили. Натягнув отак от агроволокно. Так, накрив отак агроволокном. Так, тут у нас уже цибулька зійшла. Ну і бур'янець, звісно, багатенько бур'янців посходило. Цибулька. Тут у нас укропчик. Ну щось таке поки що зійшло, не зрозуміло. Мабуть, бур'янець зійшов поки що. Тут салат, листя салату. Шпинат, базилік, щавель. Отут моркви. Такі, мабуть, 1, 2, 3, 4, 5 рядочків. А оце редиска. Ну десь густенька, ну будемо зараз, дивитись, попрориваємо її. Перчик і томати. 20 штучок висадили рожевих і 20 червоних томатів. Земля тут дуже добра. Хороший замкнутий цикл виходить, якщо тримати господарство. Потім отаку гарненьку земельку, такий гарненький перегной використовувати та садити щось. І тому виходить дуже-дуже все добре. Нічого, відійдуть помідорки. Поливаємо їх зараз частенько. Заливаємо. Так що отак от, друзі. Рябінка і мілка вже в загоні. Рябінка, бачите, живота як такового нема. Так, в принципі, вона не худа. Така вона нормальна. Така вона. І вони жирні і не повинні бути. Оце 2-3 ребра повинно, щоб було б видно. От по мілці, гляньте, оце жирнувата. Оце поганенько, так що. В принципі, вона в запуск зараз піде і сяде на дієту на місяць. Бо почну її там днів за 20 тільки до отелу годувати. А так концентрати за місяць до отелу по кілограмчику почну їй давати. А норму так до 2-3 кілограмів, до 3 кілограмів до отелу. Доведу не дуже багато. Вона така більш простенька корова, там буде видно вже після розтелу. Нічого, то я її загодував, звісно. Це не є добре, що вона така жирновастенька. Ну нічого. Це їх раніше. Я о 5 йду, їх забираю, приганяю, здою і відразу в загон. Оце підгодовую травичкою. То стару не хочуть їсти вже. А отаку свіжу підкошену. І то, я б не сказав, оце накладу таку повну годівницю. І оце тачка. Вже 2 дні ніяк її з'їсти не можуть. Тому, в принципі, напасюється, і рябіна напасюється. Пасеться нормально. Ну, ці краще. Оці простенькі коровки пасуться краще, хочу сказати вам. Тому, ну, звісно, рябіна по молоку. Як дві отакі. Тому, в принципі, нічого страшного, нормально. Добре, друзі, всім дякую за увагу, дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Всіх дуже радий бачити, дякую за підтримку. Працюємо, часу не вистачає ні на що, але все одно працюємо, все буде добре. Бажаю всім здоров'я, скорішої перемоги, мирного неба. Все буде Україна, друзі. До побачення.